Інформаційний випуск новин про найголовніші події Закарпаття за 16 листопада уже готовий до вашої уваги. У студії Олександра Балох. Вечір добрий. Сьогодні говоримо про таке. Небезпечні гори, сніг у Карпатах. Повернули. Райспожив спілка. За образи до суду. Заява сільського голови. День економії. Співпраця студентів та школярів. Кулінарна олімпіада. Знай наших. Архівна виставка. Фото з війни. Сьогодні свято. Тонкощі професії. Європарламент готовий до скасування візового режиму для українців, аби підтримати реформи та подальший економічний розвиток нашої країни. Про це у відеозверненні до членів Європейської бізнес-асоціації заявив голова Європарламенту Мартін Шульц. Цитую: «Не тільки Україна потребує ЄС, але й ЄС потребує України. Саме тому ми продовжимо підтримку цієї держави. Наша мета залишається незмінною – економічно розвинена і вільна Україна». Він також відзначив, що частину роботи маємо зробити і ми. Закарпатців попереджають про ожеледицю. Як повідомляє обласний центр з гідрометеорології, дороги та перевали гірської частини краю будуть слизькими, а видимість обмежать ще й тумани. Гірські райони зима прийшла завчасно. Зокрема, на Воловеччині та Міжгірщині все довкола вкрито снігом, а на автошляхах – ожеледиться. Все ж дорожники виявилися підготовленими до початку зимового сезону. Дороги підсипані спеціальною сумішю, а на узбіччях присутні кубки із піском, хоч і у невеликій кількості. За словами місцевих жителів, дороги почали підсипати тільки із 15 листопада, після того, як на Міжгірщині через ожеледицю перевернувся мікроавтобус. Хоча ця інформація офіційно не підтверджена. Правоохоронці радять водіям бути особливо уважними, дотримуватися безпечного швидкісного режиму, правил маневрування, з особливою обережністю рухатися по мостах та естакадах. Депутати Закарпатської обласної ради вимагають надати статусу державних автодорогам, яких із відповідного переліку виключили, інформує Закарпатська обласна рада. Тепер статус місцевого значення мають такі важливі дороги, як Берегово-Кам'янське, Виноградів-Теково-Неветланд-Фолу тощо. До речі, остання дорога веде до кордону із Румунією, тому цей автошлях просять включити у список доріг із державним значенням. Також планується провести на ньому ремонтні роботи. Сніговий покрив уже з'явився на карпатських вершинах. Утім, мандрівників у горах не поменшало. Туристи нерідко нехтують правилами безпеки, кажуть рятувальники, та не поспішають реєструватися. А це значно полегшило пошук заблукалих у горах. Такі випадки, на жаль, не поодинокі. Більше про роботу рятувальних груп дивіться у сюжеті. Хоч календарна зима ще не настала, в гірських районах краю вже випав сніг. Любителі активного відпочинку залюбки вирушають в гори. Та от про правила безпеки нерідко забувають, каже начальник Рахівської гірської пошуково-рятувальної групи. Застерігає, аби себе обезпечити при можливій втраті орієнтації, варто зареєструватися, перш ніж вирушити за обраним маршрутом. Ми будемо знати їхній маршрут, куди вони йдуть по маршруту, де вони знаходяться, в який вони день мають прибути на місце кінцевого маршруту. А загроза постійно є, тепер випадає сніг, туман. Реєструватись можна цілодобово за номером 101. Аби допомогти туристам, які можуть потрапити у халепу в Рахівському районі, постійно чергують три гірські пошуково-рятувальні групи – в Лазещині, селищі Ясіня та місті Рахів. Найбільше зараз підкоряють гору Петрос і Близниці Говерла. Дуже багато туристів зараз йшло цього літа, восени, це по Мармаровському хребту. Це село Ділове по границі з Румунією до Піпівана Чорногорського. Рятувальники також радять не ходити в гори поодинці та не забувати про необхідне спорядження. Також завжди брати з собою засоби зв'язку. Завдяки мобільному телефону 2 тижні тому вдалося допомогти родині з Києва, які вирушили в гори з 2 дітьми – 8 та 10 років. Знайшли ми їх десь під ранок, в 4-й годині. Це перший такий випадок, щоб з такими маленькими дітьми так далеко зайшли. І щоб так довго ми їх шукали. 6 годин десь ми їх шукали. І маленькі діти, постійно були вони в нас на зв'язку, і ми питаємося, як. Вони кажуть, не переживайте, ми нормально діти, у нас паніки нема. Ну і ми трошки їх направляли. До речі, 2 групами їх шукали. Одна група пішком, друга вже машиною з другої сторони. В розпорядженні рятувальників 3 машини, також оснащення, за допомогою якого можна допомогти людині, яка отримала травми. Вакуумний матрац,
Якщо травма позвоночника або травми грудної клітки, де ставимо пострадавшого, на нього він, бачите, він взагалі ми його можемо. Викачується воздух і приймає форму тіла чоловіка. Також рятувальники наголошують, зимові маршрути кардинально відрізняються від літніх. Це обов'язково слід врахувати перед мандрівкою карпатськими вершинами. На Міжгірщині у селі Синевир розмило автошлях. Після інтенсивних опадів стався обвал габіонної стінки та сув ґрунтової дороги. Тож відрізаними від села залишилось 150 дворогосподарств. Чи слід чекати місцевим відновлення транспортного сполучення, дізнавались наші журналісти. В селі Синевир частина населеного пункту виявилася відрізаною від світу. Після інтенсивних опадів ґрунтова дорога просіла, габіонна стінка не витримала її і обвалилася. Проблема виникла 7 листопада поточного року внаслідок двохденних дощів. Опади були дуже великі і фактично під кінець дня 7 числа відбувся сув даної габіонної стінки. Вона двох'ярусна, протяжністю 30 метрів, дорога ширина була 5 метрів. Тож тепер до будинків місцевих в селі можна тільки пішки пройти. Не доїдуть сюди і екстрені служби. Пожежу гаситимуть всім селом, а при невідкладних станах лікарі зможуть надати першу допомогу тільки в телефонному режимі. Можна ніяк не доїхати, ніяк, це хворий, це пожар, це що. Так себе видите самі, що нитко не доїде. Дощу машина йде, а далі відте перевозять сюди, дощуть, а далі відте переходять пішком і відте далі оп'ять ідуть. А я куди машина піде? Нікуди не піде. Оскільки на Закарпатті прогнозують потепління, після танення снігу та відлиги ситуація може тільки погіршитися. Місцеві жителі і не сподіваються на те, що представники влади найближчим часом ліквідують наслідки негоди. Раніше весни відновлення автомобільного сполучення і не чекають. Якщо народ візьме, я йому стою на сплити, той, на сільській раді, сільської ради, наші плити, коло пекарні, стоять, брати, все вичистити і класти йому стою плити 12 метрів поперек. Ми, навіть сільська рада, своїми силами, навіть ми поможемо, от я як лісник, я організую там людей, відти, щоб щось допомогти вичищати, екскаватора з парку візьмемо вичистити, і так дорогу, а інших дороги не буде. За словами сільського голови, якщо засипати вирву, наприклад, гравієм, навантажиться нижня частина габіонної стінки і вона може обвалитися повністю. Тож, може бути сув ґрунтової дороги і в інших місцях. За його словами, потрібно в першу чергу відремонтувати близько 40 метрів укріплення. Вартість робіт за приблизними підрахунками понад 120 тисяч гривень. Ми сьогодні проводили виконком, обговорювали це питання. Питання дуже глобальне. Будемо чекати результатів від адміністрації, які результати принесе голова адміністрації з Ужгороду щодо виділення коштів. Я розумію, що треба робити проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт. Це через сільську раду. Такі кошти ми знайдемо. На це ми маємо гроші. Тож жителям Синевира залишається тільки чекати і сподіватися на краще. Адже якщо роботи не провести вчасно, ситуація може тільки погіршитися, а 150 сімей залишиться і без пішохідного сполучення. На затвердження другого засідання п'ятої сесії облради винесуть проект рішення про затвердження меморандуму про міжрегіональну співпрацю між Полтавською, Закарпатською та Івано-Франківською обласними радами. Підписаний 29 вересня 2016 року у Полтаві. У документі йдеться про подальше поглиблення, зміцнення та розширення економічної, науково-технічної і культурної співпраці між областями, повідомляє прес-служба Закарпатської ОДА. В Ужгороді перехрестя, що постійно затоплює, у період дощів по вулиці Анкудінова облаштовують системою водовідведення. Проектом передбачається влаштування каналізаційно-насосної станції і будівництво двох напірно-каналізаційних ліній для скиду поверхневих вод у колектор на вулиці Руській, аби вирішити багаторічну проблему. Рух автотранспорту перекриватимуть частково лише за необхідності. А в Іршаві вирують пристрасті навколо багатостраждальної райспоживспілки. Нагадаємо, там у жовтні відбулося рейдерське захоплення. Намагалося змінити керівництво. Справу передали до правоохоронних органів. Яка ж ситуація наразі? Дивіться далі. Цими днями з'явилася інформація, що історія з райспоживспілкою у місті Іршава вирішилася на користь попереднього керівника. Однак, як виявилося, не без нюансів. Керівника поновили, а заступника та членів правління – ні. За словами голови райспоживспілки, правоохоронні органи, поліція та прокуратура не вживали жодних заходів для вирішення цієї ситуації. Зреагувало управління юстиції України, куди Іван Сокач надіслав скаргу. Було прийнято, що скасовано всі рішення по тих
які захватили райспроспілку. Їхні рішення були скасовані від 6 жовтня і 12 жовтня їхніх. І нас поновлено на роботу. Однак на свої робочі місця допускають не всіх. Наприклад, заступника голови райспоживспілки та членів правління. Тепер кабінети нам, як ми викликали міліцію, нас до відкрили кабінети, але мусить бути комісія для того, щоб зробити опис документів, які знаходяться у наших кабінетах, що чи не пропали установчі документи, чи не пропали там на право власності документи на землю, інвентарні справи. За словами пана Лупака, 17 жовтня пройшло засідання облспоживспілки, де її керівництво визнало легітимними керівниками Івана Сокача та Сергія Лупака. Представники якраз цієї організації і мали прибути до спілки для проведення інвентаризації. Зустрічали їх і члени ревізійної комісії з вимогою перегляду перебування на посаді Івана Сокача. Чому Сокача поновили, тих не поновили? Мені просто цікаво. Значить, вибіркове ставлення. Вибіркове ставлення, тому що в нас ще... Видно, не дійшли ми до тої демократії, яка є зараз у Штатах. Бо, розумієте, ми всі прогнозували одного президента, а демократія американська показала іншого президента. Прибувши на місце, комісії облспоживспілки треба було виділити час на приватну бесіду з поновленим керівником, легітимними та нелегітимними членами правління. Чому справа організації, в якій декілька тисяч пайовиків, має вирішуватися за закритими дверима, не зрозуміло. Так раз почекайте, вас хтось приглашав чи як? Перше, ми маємо право бути на таких засіданнях. Ні, так у вас права ще є обов'язаності, крім того, що... Але в нас є право бути на таких засіданнях, так. Тепер це не засідання, це є приватна розмова. Так, це не засідання. Це порозуміти. Це приватна розмова. Буде вас пригласять. Але ми маємо право. Це приватна розмова. Дівчата. Кожен із службовців, які прокоментували ситуацію, наголошували, що керуються чинним законодавством. І приховувати їм немає чого. Однак, навіщо проводити утаємничені наради – питання. За образи до суду. Сільський голова Скотарського написав заяву до правоохоронних органів на сільських депутатів та активістів через нібито погрози та образи. Обвинувачені свою вину заперечують. Кажуть, голова уже давно випробовує терпіння селян, адже не виконує свою роботу належним чином. Хто виграв у суді? Дивіться у сюжеті. Остання розмова з сільським головою для місцевих депутатів та активістів закінчилась викликом до суду. Як розповідають обвинувачувані, правопорядок вони не порушували, як стверджує позивач. Просто висловили своє незадоволення звільненням колеги. У нас була розмова з головою сільради в кабінеті на повищених тонах, тому що нашого депутата, як на мою думку, незаконно звільнили з роботи, тому що він підтримав нас, і ми не надали голові сільради і там всім його колегам премію. Його звільнили з роботи, він там проробив 10 чи 12 років. У нього дитина інвалід, він взяв кредити, щоб дитину лічити. І тепер він залишився без роботи. Після неприємної розмови, яка сталася місяць тому, сільський голова подав до суду на місцевого активіста та сільського депутата, де звинуватив останніх у порушенні порядку. На адресу суду надійшов адмінпротокол про вчинення адмінправопорушення про те, що 12.10 близько 11.30 в кабінеті голови сільської ради села Скотарське громадянин Беца під час інциденту з головою села Семен ображав його різною нецензурною лайкою. Ми зайшли спитатися, чому так сталося, що людину звільняли з роботи. У нього дитина інвалід, він взяв кредити на лікарство. Людина проробила в сільській раді 10 чи 12 років. Його звільнили з роботи. І ми вважаємо, що це незаконно. А звільнили з роботи, по моїй думці. Тому що він підтримав нас в ненаданні премію голові сільради, секретарів і бухгалтерів. Тому що вони не виконували. А ви сільський депутат? Так. Ми їм не надали премію. Вони вирішили таким методом помститися Сергію Велакатушу. До мене в кабінет, коли нікого не було в сільській раді, зайшло четверо чоловік. Три депутати – Беца, Михайло, Лакатуш Сергій, Могиш Віктор і Ярема Василь, житель села. Три депутати і Ярема. Той почав намахуватися на мене, що хотів вдарити, а Беца ображав нецензурними словами.
Обвинувачені свою вину заперечують. Кажуть, жодної нецензурної лайки або ж погроз в адресу голови не було. Ви визнаєте себе винним, що ви порушували громадський порядок? Я там не порушував абсолютно нічого. Не визнаєте себе винним? Підтримати своїх колег до суду прийшли і інші сільські депутати та активісти. Кажуть, голова вже давно випробовує терпіння селян, адже не виконує свою роботу належним чином. Стверджують, він не лише нічого не робить для села, а навіть спілкуватись з громадою не хоче. Нічим не задоволені. От ми зібрали сільські збори. Він сказав, що він з жебрачками говорити не буде. Він не прийшов на ті збори. Він абсолютно не виконує нічого. А за що йому зарплату платити не зуміє? Як тепер ми можемо ходити на сесію і там щось свого добиватися? Ну, добиватися то треба. Ну, ми будемо добиватися, і оп'ять же підуть заяви сюди, в суд. Він сказав, якщо будете щось сюди до мене заходити, будете мені щось дзвонити, я просто буду подавати вас до суду. От взагалі з ним нічого не можна робити. Їм просто кажуть, якщо ви будете там голосувати, або будете йти там щось проти, будуть звільнені з роботи, або там ще якщось. Через відсутність одного зі свідків судове засідання перенесли на 22 листопада. Тож, яке рішення винесе суд, дізнаємось вже найближчим часом. У Великоберезнянському та Міжгірському районах знайшли банки з порохом і комплект зі ствола, затвора та приклада, а також обріз. Працівники Великоберезнянського відділення поліції оглянули житловий будинок і господарські прибудови та виявили рюкзак військового взірця із двома металевими банками і з порохом, кожна ємністю по 130 грам. Крім цього, у сумці знаходилися предмети, схожі на ствол, затвор та приклад. Усі ці речі поліціянти вилучили та направили на дослідження. Слідство наразі триває. Окрім цього, в урочищі Косий Верх, що на Міжгірщині, знайшли предмет, схожий на обріз. Поліцейські виявили зброю на горищі у хліві для тримання худоби, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Ужгородець ховав удома майже кілограм марихуани. Наркотичну рослину у 36-річного закарпатця знайшли правоохоронці під час обшуку. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Усі вилучені речі будуть направлені на дослідження експерту для підтвердження їхнього наркотичного походження. Наразі працівники поліції перевіряють причетність чоловіка до збуту заборонених речовин серед наркозалежних громадян. До слова, ужгородець уже притягався до кримінальної відповідальності за скоєння крадіжок, інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. У потягу, що їхав до Словаччини, виявили 1500 пачок сигарет. Три пакунки чорного кольору із цигарками марки «Джінлінг» правоохоронці виявили під сипучим вантажем аглевої руди в одному із напіввагонів. Тютюнові вироби вилучили встановленим порядком. Вартість контрабанди склала 15 тисяч гривень. День економії, який традиційно святкують 31 жовтня, цьогоріч відзначали у Мукачівському державному університеті у новому форматі. Окрім доповідей та презентації на економічну тематику провели вікторину за участі старшокласників мукачівських шкіл. Що вийшло з такої співпраці студентів та школярів, розкаже Ірина Ковальчук. День економії відзначають 31 жовтня уже майже 30 років. Свято має свою історію. 27 жовтня 1988 року в Мілані зібралися перші 29 банківських установ з різних країн, де обговорювали проблеми економії фінансових ресурсів. І під кінець цього семінару, скажімо так, наукового, це вже 31 жовтня, вирішили цей день, як почали відсвяткувати, як день, Міжнародний день економії. У всьому світу святкується 31 жовтня, і коріння його тягнуться ще в 89-й рік, коли на асамблеї ООН офіційно затверджено це свято. У Мукачівському державному університеті День економії – традиційне свято, яке, як правило, відзначали у межах вузу. Та цього року організували його у новому форматі. Запросили старшокласників мукачівських шкіл. Для того, щоб вони прилучилися до економічних знань, перш за все, вони повинні знати, що таке економіка, але що таке економія. Все те, що на сьогоднішній день дуже є актуальним. Економія сировини, економія палива, економія матеріальних ресурсів. І діти повинні це знати і розуміти. Збереження енергоресурсів у побуті, мінімізація витрат паперу, економія сімейного бюджету, фінансових ресурс підприємств краю – на такі актуальні теми підготували презентації студенти вишу. Потім у доступній формі обговорили наболілі економічні проблеми
з якими зіштовхуємося у повсякденному житті. Економити насамперед потрібно вдома, починати з самого себе. Це економія води, газу, а також економія часу та грошей. У справжньому двобої у економічній вікторині змагалися команди школярів економічного ліцею та навчально-виховного комплексу «Гармонія». Урешті перемогла дружба. Цікаво, розвиваючи. У цій вікторині я підчеркнула для себе нові знання і думаю, вони пригодяться для мене в майбутньому. Школярі занурилися в атмосферу вишу, ознайомилися з особливостями навчального процесу та долучилися до студентського життя, адже незабаром і вони стануть абітурієнтами. Свято у новому форматі пройшло на ура, тож вирішили, що традиція, започаткована цьогоріч, буде мати продовження. Призове місце за участь у кулінарній олімпіаді отримала саме збірна України. А перемогти вдалося завдяки закарпатці Людмилі Дубіш. Дівчина змайструвала шоколадну фортецю за вишки у 1.5 метри. А днями переможницю нагородили. Як усе відбувалося, знають мої колеги. Тож, деталі у сюжеті далі. За шоколадне мистецтво – срібну медаль. Закарпатська шоколад'є стала призором міжнародної кулінарної олімпіади, що відбулася у німецькому містечку Ерфурт. Медаль доїхала, оскільки не нагородили вас в Німеччині, нагородити тут. В олімпіаді взяли участь тисячі кулінарів, представники 42 країн. Для української збірної команди друге місце завоювала Людмила Дубіш із кондитерського дому Бондаренко. Зі своєю роботою – Людяний замок Снігової королеви. Це радість, це постійно якісь нові ідеї, тобто це життя. Взагалі це моя улюблена казка, улюблений мультфільм. Я хотіла щось зробити таке ближче до різдвяних свят, до Нового року. Йшло трошки, тільки небагато часу, тільки 6 днів. Дуже багато майстрів працювали з роботами своїми 2 місяці, півроку. Коли я про це почула, я думала, треба було все-таки зробити трошки ще більше, ще якусь ідею додати, і, можливо, було б золото. Але все попереду. Замок на крижаній скелі, а в ньому Кайта Герда – Сніжна королева. Робота вагує 40 кілограмів за вишки 149 сантиметрів. І вся ця краса виконана із іспанського шоколаду, що зафарбований какао-маслом, а скульптурки – із шоколадної пластичної маси. Переможний експонат закарпатка підготувала всього за 6 днів. Такий короткий термін не завадив їй здобути перемогу, розповідає секрет успіху – любов до власної справи. Після виконання роботи постала задача, як доставити скульптуру до місця призначення. Очень переживал, насколько эта работа сможет прежде всего сначала доехать до Германии. Почему? Потому что мы ее здесь делали, а дальше она ехала в Германию. Переживания были по доезду, а дальше там, безусловно, по установке. И переживания в целом по тому, как, насколько мы будем выглядеть на том уровне, насколько достойно будет выглядеть наша работа. Потому что этот уровень впервые мы прошли. Я скажу, що було дуже приємно, що нашу роботу оцінили по достоинству. Варто додати, це вже не перші перемоги Людмили Дубіш та кондитерського дому Бондаренка. Тож шоколадних кулінарів області нагородили відзнакою за розвиток Закарпаття. В Ужгороді відкрилася унікальна виставка документів та фотографій подій Першої світової війни. Майже усі архівні матеріали виносяться на широкий загал уперше та стосуються саме бойових дій, які проходили на території теперішньої Закарпатської області та Східної Словаччини. Бачили рідкісні документи і наші журналісти, які поділяться своїми враженнями уже за мить. Зазирнути у часи Першої світової війни відтепер можна завдяки відкритій виставці фотографій та документів подій Першої світової у приміщенні Державного архіву Закарпатської області. Унікальні фотографії, а також документи, що були зроблені військовими та місцевою владою Австро-Угорщини на території Закарпаття та Східної Словаччини у 1915-17 роках, відкривають перед глядачем цікаві факти перебігу бойових дій, списків полонених російської армії та їх примусових робіт, розповідає директор обласного архіву. Безпосередньо всі бої проходили у нас переважно в 15-му році. Це є підтверджуючи наші документи, є картки полонених, російсько-полонених, які на той час були у лагерях, де їх вивозили в Солотвину на шахти, де вони працювали у Перечині. Є, де працювали полонені на сільськогосподарських роботах, є у нас підтверджуючі документи, де їх вивозили і вечором забирали. Яка судьба подальше їхніх полонених, нам невідомо, нема підтверджуючих документів про те, що,
що вони далі, яка, як склалася судьба їхнього життя. Але то, що безпосередньо вони перебували тут, це є у нас підтверджуючі документи. Виставка архівних документів та фотографій часів Першої світової війни – ніщо інше, як нагода розпочати фундаментальне дослідження цих трагічних подій в історії людства, кажуть історики. Адже до сьогодні події 1914-18 років, які відбувались на території Закарпаття, вивчені поверхнево. Все добре би було, звичайно, якби істориків і нашого університету, чи істориків, скажімо, з обох сторін, було ширше залучено у цей проект. Зокрема, і студентів, вони б могли долучитися до пошукової роботи і дослідження тих архівів. Відкриття виставки стало можливим завдяки співпраці Закарпатського державного архіву та Прящівського університету в рамках проекту «Образ Східної Словаччини на Закарпатській Україні» та «Закарпатської України у Східній Словаччині у 17-20 столітті». Зокрема, зі свого боку Прящівський університет також надав свої архівні матеріали. Виставка є результатом проєкту із фонду Норвезького королівства. Цей проєкт отримав наш університет. І партнером проєкту є Государственний архів, і другим партнером – Вища школа в Берегове. Загалом на виставці представлені 47 фотографій та документів. Побачити їх всі охочі матимуть нагоду у будні дні у приміщенні Державного архіву протягом місяця. Сьогодні, 16 листопада, в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Свято започаткували ще у 1994 році, згідно указу президента, на підтримку ініціативи працівників радіо, телебачення та телекомунікаційної галузі. Однак історія цього дня розпочалася ще у 1924 році, коли у Харкові в ефір вийшла перша в Україні радіопрограма. Які ж тонкощі роботи на закарпатських радіостанціях сьогодні, знає Яна Шершун. 16 листопада всі працівники теле- і радіомовлення відзначають професійне свято. Хто вони, ті люди, з якими щодня прокидаються сотні закарпатців? Радіо в житті людини, навіть з останніми новинками в техніці, продовжує відігравати дуже важливу інформаційну, просвітницьку та розважальну роль. Закарпаття ФМ та Світ ФМ – одні з найпопулярніших радіостанцій у нашому краї. У будні вже о 7 ранку радіопрацівники на своїх робочих місцях і готові дарувати гарний настрій слухачам. Доброго ранку, наші шановні слухачі, 7 рівно в Україні, але це означає, що світаночок наш розпочинається. Ну і з вами в студії, як завжди, Сашко та Валентинка. Прокидайтесь разом з світаночком на Світ ФМ, тому що ми вам наготували такого. На перший погляд, робота радіоведучого не складна, однак має свою специфіку та відповідні вимоги. Є перелік рис, якими обов'язково має володіти діджей. Перш за все, стресостійкістю, комунікабельністю, хорошим настроєм обов'язково завжди в будь-якій ситуації, не дивлячись ні на що, і розумом, звичайно. Потрібно дійсно володіти хорошим почуттям гумору. Специфіки роботи радіоведучого – вміти зранку вставати і навіть вночі знати, що треба сказати. Найважче, за словами радіоведучих, у їх роботі – це не зосереджуватися на музиці, що подобається конкретно діджею, тому що вона може не збігатися із форматом радіостанції, а орієнтуватися на слухача. Простіше кажучи, улюблену музику слухаємо вдома. Певно, найважче в роботі радіоведучого – це зранку бути свіжим, це зранку бути зарядженим і завжди мати хороший настрій. Тому що, коли ти заходиш в ефірку, всі твої проблеми, все, що відбувається поза студією, має залишатися поза її межами. А в ефірі ти маєш нести позитив і добро. Для мене найважче у роботі – це робота, коли ти хворієш. До речі, через місяць Закарпаття ФМ святкуватиме свій ювілейний 15-й день народження. А працівники радіостанції приготували для своїх слухачів багато цікавинок. А от 26 грудня, це вже, в принципі, досить таки близько, буде день народження радіо Закарпаття ФМ. 15 років ми святкуватимемо. І з нагоди Дня народження даруємо подарунки нашим любим радіослухачам. Підготували цілих 15 автомагнітол, а ще 15 разів заплатимо за комунальні послуги наших найактивніших радіослухачів. Отже, залишаючись на улюблених хвилях, можна отримати не лише позитивні емоції та хорошу музику, а й цінні подарунки. На цю мить у мене все. Я щиро зичу вам хорошого вечора та тільки приємних новин. Дякую, що ви довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. Нехай щастить!